Місяць терпіння та єдності у мусульман почався священний місяць Рамадан, час молитов і посту. Близько 30 днів ті, хто сповідує іслам, мають очистити думки, творити добрі справи, молитися Аллаху і просити у нього вибачення за гріхи. До заходу сонця потрібно утримуватися від їжі та води, але діти, вагітні жінки, хворі та мандрівники звільняються від посту. Рамадан настає з появою на небі нового місяця. Цього року це сталося в неділю 5 травня. Увечері цього дня мусульмани здійснили першу молитву – таравіх. Закінчиться Рамадан орієнтовно 5 червня великим святом Ораза-Байрам. Рамазан – это вот такой период, когда Всевышний дает возможность человеку обновить свою веру, да, дает возможность человеку вот, вырасти в духовном плане, поэтому больше поклоняться, поэтому таравих намазы, больше читать Коран, желательно завершить чтение от корки до корки. Для этого как минимум надо 20 страниц в день прочитывать, естественно, понимая, осознавая.